Представляємо вашій увазі подарункову книгу «Кобзар». Характеристики, матеріал, суцільно шкіряна палітурка з металевими накладками, сріблення, позолота, емалі. Кількість томів – 1. Формат видання 75x230 мм. Автор – Тарас Шевченко. «Кобзар», напевно, є у кожному домі, та не кожне видання притягує погляди своїм розкішним оформленням. Шкіряна палітурка прикрашена накладками з міді і позолотою та срібленням, сканію і емалями, а також срібним профілем поета і пером. Купуйте в онлайн-магазині подарунків «Фама» цю культову книгу, багатий зміст якої цілком відповідає зовнішньому оздобленню.